8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Протитанкові ракетні комплекси застосували російські найманці на сході країни. Вогонь із забороненої зброї вели поблизу хутора Вільний на Луганщині. Загалом за добу 11 обстрілів. Бойовики били, зокрема, із важких мінометів, випустили більше 70 мін. За добу 3 українських бійців поранено. Вогнем у відповідь армійці ліквідували 2 бойовиків, 5 поранили. Також знищили ворожі склади з боєприпасами і автомобіль. Президент України напередодні підписав указ РНБО щодо санкцій проти осіб, причетних до російської агресії у Криму та на Донбасі. Обмеження, згідно з рішенням, стосуються 294 юридичних та 848 фізичних осіб. Серед них причетні до будівництва Керченського мосту і атаки на українські катери в Азовському морі. А також ті, хто сприяв організації псевдореферендумів на окупованих територіях. ЦВК відмовила ОБСЄ в реєстрації 24 росіян-спостерігачами. У Центрвиборчкомі таке рішення пояснюють нормою закону про вибори президента, яка забороняє реєструвати спостерігачами представників держави-агресора. Решту 660 осіб, яких ОБСЄ подало для спостереження за президентськими виборами, ЦВК зареєструвала. Кіберполіція викрила шахраїв, які начебто збирали гроші хворим дітям. У Дніпрі затримали молодика, який у соцмережах закликав переказувати гроші на лікування тяжкохворого хлопчика. Отримані пожертви, а це півмільйона гривень, зловмисник витрачав на особисті потреби. А в Маріуполі затримали чоловіка, який, заволодівши паролем від електронного банківського кабінету батьків онкохворої дитини, викрав з рахунку гроші, призначені на лікування. Міжнародний канал контрабанди кокаїну блокувала СБУ спільно з ізраїльськими колегами. Спецслужби встановили, що наркотики перевозили літаками з Панами до Ізраїлю транзитом через територію України. Ховали речовину у подвійних стінках багажу. За один рейс наркокур'єри отримували близько 4000 доларів гонорару. Організували бізнес громадяни Ізраїлю та України. 5 причетних уже затримали. Зараз шукають решту. Сам собі автодор. На Прикарпатті селяни, не дочекавши шляховиків, взялися власноруч лагодити аварійну дорогу. На ремонт скинулися всім селом, грошей вистачило більше як на 2 кілометри траси. А тепер люди непокояться, що за це їх можуть покарати. Хто і чому? Дивіться далі. При в'їзді в село Новиця киплять ремонтні роботи. За дорожників місцеві чоловіки. Озброївшись кувалдою, паяльною лампою та віброплитою, самотужки латають ями. Взялися за ремонт від безвиході. Бідкаються люди. Кілька кілометрів дороги, що веде до села від центральної траси, суцільне бездоріжжя. Участок в 3 кілометри. Потрібно 2-3 рази зупинитися, щоб пасажири вийшли, зайшли. Скинулися грошима. Кажуть, так все одно дешевше, ніж постійно ремонтувати машини. На зібрані кошти закупили холодний асфальт та заправили газові балони. Щодо технології ремонту, консультувалися з фахівцями. Ми, можливо, в деякій мірі краще спрацювали, як зараз працює теперішня дорожня служба, державна служба. А чому? Тому що ми ремонтували, коли не було дощу. За день чоловіки залатали майже 2 кілометри дороги. При цьому витратили лише 4 тисячі гривень. Я проїжджав цією територією, побачив, що хлопці поруються на дорозі, зупинився, попитав, розпитав, що як, вирішив долучитися, дав їм якісь кошти, які міг. Люди зупинялися, водії автобусів, зупинялися прості мешканці наших сіл, які вирішили їм допомогти хоча б фінансово. Я знімаю капелюха перед ними. В сільраді ініціативу людей схвалюють, але допомогти з ремонтом, кажуть, не мають права, бо дорога на балансі облдержадміністрації. Новиця не перше село на Прикарпатті, де жителі не дочекались допомоги від влади і самі залатали ями. Нещодавно жителі Загвіздя зібрали майже 200 тисяч гривень і полагодили центральну дорогу. Поширена ця практика і в інших областях. В Чернівцях залатання ям взявся кінорежисер, за що його оштрафували. Ви подавали на ці ремонтні роботи якесь подання? То в нашому аспекті безпека рухати найголовніше. Ну, я пояснюю. А тепер рахуйте, які відповідають за втрату дорожнього руху. Я розумію. От ці ями, якщо не помиляюсь, півроку, вдумайтесь. Я отримав ось такого листа щастя, це протокол на 680 гривень. Чому ті, хто
руйнують, розкопують наші дороги і залишають їх в такому жахливому стані. Не несуть ніякої відповідальності. Активісти, які за власні кошти їх відновлюють, ремонтують. Їх затримують. Та штрафи режисера, схоже, не налякали. Він і далі з однодумцями ремонтує найгірші дороги в Чернівцях. Не мають наміру зупинятися і прикарпатські селяни. Жанна Тучек, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Довічне ув'язнення отримав екс-лідер боснійських сербів Радован Караджич. Напередодні суд у Газі не лише відхилив його апеляцію на вирок трибуналу 2016 року щодо колишньої Югославії, а ще й посилив покарання. Нагадаю, 3 роки тому Караджича визнали винним в організації масового вбивства мусульман у Сребрениці 1995-го. Тоді загинуло понад 7 тисяч людей. Йому присудили 40 років за ґратами. Родичі загиблих залишилися невдоволеними таким вироком, вимагаючи довічного ув'язнення. Астана зникне з мап. Парламент Казахстану одностайно підтримав пропозицію перейменувати столицю країни на Нур-Султан на честь першого президента Нур-Султана Назарбаєва, який подав у відставку. Ініціатором цієї ідеї став спікер парламенту Касим Жомарт Токаєв. До наступних президентських виборів він виконуватиме обов'язки глави держави. Токаєв також пропонує назвати на честь Назарбаєва центральні вулиці усіх обласних центрів країни. 400 американських військових залишаться у Сирії для остаточної перемоги над ІДІЛ. Про це повідомив Дональд Трамп. Він також заявив, що вже незабаром за підтримки США буде встановлено контроль над населеним пунктом Багуз, останнім бастіоном ісламської держави у Сирії. Нагадаю, у грудні Трамп оголосив про швидке виведення з країни американських військ, пояснивши це перемогою над ІДІЛ. Найглибший у світі басейн будують неподалік Варшави. Його запланована глибина 45 метрів. Складатиметься він із двох частин. Основної завглибшки 20 метрів і додаткової, ще глибшої у вигляді широкої бетонної труби. Води для цього басейну знадобиться майже в 30 разів більше, ніж для звичайного, і відкриють його восени. Ми вже опустилися нижче позначки у 20 метрів. Для більшості дайверів це стандартна глибина. Але для тих, хто хоче занурюватися глибше або випробовувати своє обладнання та вміння, цього недостатньо. Ми ще працюватимемо щонайменше 3 місяці. Британську Сикстинську капелу відкрили після реконструкції. Так називають розписану залу Старого Королівського військово-морського коледжу Лондона. Вишукані фрески у стилі бароко відновлювали 2,5 роки. Чистили поверхню, підправляли облущену фарбу. Реставрація коштувала майже 10 мільйонів євро. Оригінальні розписи датовані 18 століттям. Будівлю звели наприкінці 17-го за проєктом архітектора Крістофера Рена. За 450 тисяч євро пішла з молотка жувальна гумка тренера Манчестер Юнайтед Алекса Фергюсона, яку той жував під час свого останнього матчу на чолі англійського клубу у травні 13-го. Фергюсон тренував МЮ 27 років. Під його керівництвом клуб виграв 13 чемпіонатів Англії, 5 кубків країни та двічі переміг у Лізі чемпіонів. Виручені від аукціону гроші спрямують до благодійного фонду Манчестер Юнайтед. Перетягування каната, стрільба з лука, змагання з національних видів єдиноборств та мас-рестлінгу. У цих видах спорту на Всесвітніх іграх кочівників змагалися спортсмени з усього світу. Участь брали і українці, додому повернулися переможцями. З ними поспілкувалася Іванна Ілліна. 42 найсильніших спортсмени із 5 континентів змагалися за звання абсолютного чемпіона світу із мас-рестлінгу на Всесвітніх іграх кочівників у Саудівській Аравії. Перемогу здобув українець. Побіду одержав! Боротьба, розповідає чемпіон, тривала безперервних 6 годин, тож перемога далась йому нелегко. Всі мишці в напряженні працюють. З самого старту, навіть ще коли не дав старт, вже йде боротьба. Навіть долі там, сантиметрів вирішують, хто може виграти. Найскладнішим, за словами Олега, було фінальне протистояння із чинним на той момент чемпіоном світу. Фінальна схватка з Серегою Фролкіним з Росією, Росію представляє, він сам свій путь, він був діючим чемпіоном світу абсолютним. І я приїхав, цей титул у нього відбрав, це було дуже важко.
Нині ж спортсмени разом із тренером повернулись до України, втім довго відпочивати не планують. Уже стратегічно почали готуватися до абсолютного чемпіонату Європи. А далі буде три етапи Кубка світу, які будуть проходити в Азербайджані, Узбекистані і фінал у Польщі у листопаді місяці. У всіх цих змаганнях ми плануємо прийняти участь. Ця перемога на рахунку Олега Силки вже не перша. Проте у свої 26 спортсмен впевнений, у майбутньому для України він здобуде ще не одну нагороду. Іванна Іліна, Сергій Мясоєдов, новини, телеканал Інтер. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.